Всім привіт, друзі! Записуємо знову відео про Нову Зеландію. Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, чи можливо розбагатіти в Новій Зеландії, будучи тут в Новій Зеландії. Будь ласка, хто ще не підписався на цей україномовний ютуб-канал про цю дивовижну країну на кінці світу, підтримайте мене, підпишіться, поставте вподобайку, розлогуйте коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Як взагалі тут в Новій Зеландії, чи то так, як в деяких європейських країнах, до речі, скажімо, таких як Данія там чи Англія, коли я їздив туди, щоб заробити кошти, і в мене це вийшло. В Новій Зеландії тут трішки інша реальність, на мою думку. Сюди вже їдуть люди просто, щоб тут залишатися і жити. Адже коли ви після Європейського Союзу приїжджаєте в Нову Зеландію, таке у вас відчуття зразу на душі, що ця країна – це ваш дім, де ви хочете залишитися жити. Тут дуже все гармонійно, дуже привітна вона для іммігрантів, для життя. Навіть з тими людьми, в мене по сусіду тут живуть американці, я питав, де їм більше подобається, в них в Штатах чи тут в Новій Зеландії. Вони кажуть однозначно в Новій Зеландії, і для дітей дуже безпечно, і дуже гарні умови для сім'ї. І тут така ситуація. Сюди не приїжджають, щоб заробляти великі гроші, тому що скільки ви приїдете на рік, щоб заробити ще на два, то порахуйте, скільки вам буде переліт коштувати. Дуже дорого летіти сюди, це найвдаленіша країна. Скільки там на ці всі візи піде на прожиття. Тобто, не можете, я думаю, сюди приїхати і заробити там великі гроші. Тут просто їдуть жити в своє задоволення. Жити своїм життям, купляють, як є можливість, хто отримав вже резидентство чи там громадянство, будинок. Як правило, це все роблять в кредит, тому що як ви берете будинок, вам потрібно підтвердити ваші кошти. Тобто у вас не може бути там кешу зразу на там 800 тисяч чи мільйон. Все повинно бути через банки, тобто ви даєте завдаток і вам потім дають кредит на будинок, який ви оплачуєте до 30 років. І, в принципі, тут така ситуація з зароблянням грошей. Є люди, які отримують там багато, вони краще живуть. Але, так як і в європейському країні, тут більш розвинутий середній клас. Немає такої качалки, там, що багато бідних і дуже велика різниця між бідними і багатими. Як правило, тут розвинутий середній клас, всі живуть середні. Зарплата може бути більша там від мінімальної 3-4 рази, може трішки більше. Не може бути зарплата там в одних людей мінімальна, в других там сотні тисяч в місяць. Тут такого не буває. Приблизно живуть всі однаково, там хтось отримує більше, живе краще. Ну я дивився так, які тут зарплати. Дехто заробляє там, наприклад, 200 тисяч в рік, а є люди, які працюють на мінімалку, це там 42 чи 45 тисяч зараз новозеландських доларів у рік. Тобто, там в 4 рази, скажімо так, може бути різниця. То, звісно, хто заробляє там 200 тисяч у рік, то може більше відкласти і швидше виплатити, скажімо так, свій будинок. Ті люди, які заробляють мало, то їм, по-перше, важко буде купити будинок, а якщо вони куплять, то їм буде, треба буде довго його виплачувати. Так от, потім так само, як і зараз скрізь, продукти в Новій Зеландії не такі дешеві. З кожним роком відчувається, особливо після коронавірусу, що тут подорожало життя і продукти в супермаркетах. Раніше можна було скупитися на таку саму суму, там більший об'єм продуктів, зараз менший. І, в принципі, з ким я не говорю, там навіть приїжджали українські мігранти з Європи. Недавно я записував інтерв'ю, то в Європі таке саме. Каже, що в Польщі навіть деякі продукти там в супермаркеті дорожчі, ніж в Новій Зеландії. І я вірю, зараз життя скрізь дорожає, не тільки тут, на краю світу. Хоча конкурувати Новій Зеландії з Європейським Союзом складно, адже це острівна країна і на краю світу. Тут багато що завозиться здалека, тут не може бути дешево. Що б я хотів сьогодні поговорити, що дивіться, як Нова Зеландія виступила на Олімпіаді. Зайняти 12-те місце – це для Нової Зеландії супер, враховуючи той компонент, що тут не існує. В державі немає Міністерства фізкультури,
тут нічого не фінансується. Тут спортсмени все за свій кошт їздять на змагання, всі тренування платні, тренуються за свій кошт. Якщо хтось більше вибивається, хоче досягнути успіху, він краще за інших, потрібно знайти спонсора. Спонсор за вас платить кошти. Тобто держава фактично нічого не фінансує. І при цьому 12 місце в Олімпіаді зайняти, ну супер. Подивіться, Австралія зайняла 3 місце, це взагалі з населенням там 20, більше 25 мільйонів всього. І 3 місце в світі. Ну класно виступили вони. Тут реально відчувається, що тут дуже розвивається спорт серед молоді. Він тут популярний, коли не йдеш, всі бігають, їздять на байках, займаються спортом. Всіх діти займаються спортом. Ну, супер, зроблено все для людей реально. Через той такі місця на Олімпіаді. Я ж говорю, і без Міністерства спорту, без прямого фінансування з боку держави. Така, друзі, сьогодні тема, що хто думає, що він хоче приїхати і заробити, як мене там інколи питають, чи можна на сезонну роботу приїхати, щось там підзаробити. Я думаю, ні, тому що дуже дорого переліт і віза вийде. Ви не відіб'єте навіть ці гроші, якщо хочете на сезонну роботу там на 3 чи на 5-6 місяців, як я колись, ну там як наші їздили колись на полуницю в Англію, то тут цією ситуацією складніше, переліт більше $1000 і там всякі витрати похідні вже від цього. Тому якщо ви дійсно думаєте про Нову Зеландію, то думайте сюди, як приїхати і залишитися тут жити. І вам тут реально сподобається, тому що я ж кажу, що заробити таких великих грошей, тим більше, якщо у вас вже сім'я, то не вийде. Ну, просто тут буде вистачати на нормальне прожиття, на нормальне існування, як, в принципі, і скрізь живе в Європі там середній клас. Плюс, як бонус великий, що тут така природа, що завжди можна їздити на неї, милуватися, недалеко їхати, там півгодини, годину їзди буде все. І гори, і океан, і засніжені гори, і льодовикові озера. Ну, хто тут був, то мене зрозуміє. Тому всім раджу відвідати Нову Зеландію як турист або залишитися жити. Дякую, друзі, що ви вже скільки років продовжуєте мене підтримувати. Коли я це починав, жодного україномовного ютуб-каналу про Нову Зеландію не було. І всі ми прекрасно, тим більше з повномасштабним вторгненням Московії в Україну, розуміємо, що мова має значення. Це також зброя. Тому дякую вам, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар, порадьте це відео серед своїх друзів. Я дуже-дуже-дуже ціную вашу підтримку. Разом ми з вами робимо величезну справу. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило всіх ваших починань. Будемо на зв'язку. І слава Україні!